Сила кохання Феріхи. Восьма серія. Фріга, святковий столик твій. Отам. Фріга? Феріха. Це жарт? Ласкаво просимо, проходьте. Феріха. А це що? Шановні гості, наступна пісня спеціально для пана Халдуна і його чарівної дружини пані Салем на честь річниці їхнього весілля. Боже, помагай. І чому ти не сказала? Тоді давай на меню. Несер свого боса. Я в батьковому клубі робив різну роботу. Я знаю, що це таке. Стривай. То це готель твого батька? Глянь, сьогодні річниця весілля батьків Феріхи. Так. Знову дивуєш. Мені треба йти до них. Ти не могла вибрати інше місце для святкування? Чому ти досі тут? Це лише сьогодні. А твої батьки? Я сказала, що затримаюся. Інколи маленька безневинна брехня може владнати багато проблем. Вітаю вас з річницею. Дякую. Як тобі тут? Уже звикла до роботи? Дуже дякую. Роблю все можливе, щоб не розчарувати вас. Ще раз вітаю. Дякую. Гарного вечора. Швидше, швидше. Доню, доню, мій чоловік Риза. Риза і Умаз. Його поранили. Де він? Де він? Скажіть. Приймальний покій там. Дякую. Я не зрозуміла, де. Там? Ходімо. Готель дуже гарний. Рада, що сподобався. Ти вирішила відзначити день народження тут, отже знала про це. Я не знала, але чула. Рада, що все так. Ми нарешті змогли побачити твоїх батьків. У тебе вродлива мама. Ну? Коли
ти нас із ними познайомиш? Не знаю. Зараз не найкращий час. До того ж, я працюю. Ну то й що? Ми не завадимо. І... Це забере найбільше 5 хвилин. Я б не хотіла прогавити таку нагоду. Але в них же річниці. Ти не знаєш, що таке працювати. Якщо під час роботи батько бачив зі мною друзів, він сердився. Це називається дисципліна. Ми з ними познайомимося іншим разом. То що ви замовите? Мамо, а тато одужає? Так, так, усе буде добре. Мамо, може поміряти тобі тиск? Принести води? Може чаю, ще чогось? Чого б ти хотіла? Краще подзвони сестрі. Нічого страшного. Випиймо за прекрасну іменинницю. Красуне, що з обличчям? Ти просто подорослішала? Я цей день не забуду. Може, мені краще піти? Ні, ти мене не так зрозумів. Просто я... Нервуюся? Я бачу. Дивно, що ми тут зустрілися. Важко бути так близько до тебе і не могти торкнутися. Буде негарно, якщо я піду. Даруй, але ми навіть не розрізали торт. У цей незвичний день народження я порушу всі правила. Свято без торта. Ходімо звідси. Всі разом. Але торт готовий. Торт уже зайвий. Усе було дуже смачно. Можна рахунок? Звісно. Краще сядь, сиди собі. Смачного. Дякую.
Добрий вечір. Вітаю з річницею. Дякую. Це гарне місце. Сьогодні мій день народження. Ми святкуємо тут. Справді? Як мило. Ваш персонал? Гарного вам вечора, вибачте. Ой, Емір, я саме хотіла заплатити. Кораю, розрахуйся. Ти їх знаєш? Насправді ні. На все добре, Феріха. Моя сумочка! Тут вона, тут. Ми її взяли. Феріха, можеш іти собі. Якщо треба, я поговорю з паном Джиханом. Вже пізно. Дуже дякую. Омер, краще піди в їдальню. Хочеш їсти? Навіщо ти вкрав машину? Якби не це, тато був би з нами, він був би вдома. Дивно ж дуже не, братика. Мамо! Мамо, що сталося з татом? Твого батька поранили. Його поранили у таксі. Він був у машині. У нього глибока рана. Він втратив дуже багато крові. Як він зараз? Омере! Омере, стривай! Зупинися. Добре, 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 добре. Пробач мені. Пробач. Все. Все, годі. Пробач мені. Я не піду. Твоя правда, малий. Це я винний. Це все моя вина. Моя вина. Ходімо до мами. Еміра. Усе добре? Ханде? Здавай. Ходімо. Не треба, я сам про неї подбаю. Ні, я піду з вами. Ні-ні, я відведу іменинницю додому і потім піду. Добре? Раптом щось не так, дзвони мені.
Добре, бувай. Бувай. Все, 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 все. Ні, ні. Давай. Нічого, все добре. Все добре. Отак. Ти завжди будеш поруч. Коли мені буде зле. Коли плакатиму, кричатиму, блюватиму. Ханде. Ханде, я... Ти... Лише ти поруч. Але ти не він. А він? Він з нею. Навіть зі мною він думає про Феріху. Вона вкрала мій день народження. Феріха завжди найперша. Її батько, її мама, її прекрасна родина. От. І він цим захоплюється. Емір. Годі. Годі. Перестань, ходімо вже. Ходімо. Доброго здоров'я. Коли ти прийшов? Щойно. Як там Ханде вчора? Не знаю, як у неї минула ніч. Думаю, щось було зі шлунком. Я теж так думаю. Вона ж небагато випила. Таке буває. Я зараз поїду до неї. Я навіть дав їй вчора подарунок. Подзвонив зранку. Вона ще спала. Прийшов до тебе вбити час. Скоро піду. Брате, не треба перевіряти. Тобі ніхто не дзвонив. Я дзвонив вчора Фарісі. Мабуть, вона не побачила, бо не передзвонила. Брате, вона тепер працює. Бути офіціанткою непросто. Може, вона залишилася ще помити посуд. Який був вечір? Я сказав собі, якого чорта, коли побачив Фаріху. Я теж був шокований. Але вираз твого обличчя вмерти зі сміху. Ти був наче мішком ударений, аж доки не побачив її маму. Феріха особлива дівчина. Це готель її батька, а вона поводилася як справжня офіціантка. Я це все сам пройшов. Не просто починати з самого низу і працювати так, щоб тебе поважали усі колеги. Так, мене аж дрижаки беруть. Що ти знаєш? Ти коли-небудь працював? Жодного дня. Так, так. Негайно припини, бо я заплачу. Мені, мабуть, краще поїхати, поки я ще тримаюся. А ти ввечері зустрічаєшся з Феріхою? Не знаю. Подзвоню їй. Ну, добре. Дзвони мені. О, Боже. Важливий чи неважливий? Я хочу, бодай, чогось нового у житті. Чогось нового? І це все? Усе чи не все, Фаріха? Чому ти питаєш? Я не розумію. Хто це? Та візьми слухавку нарешті. Алло? Що сталося? Я тобі вчора дзвонив. Але ти не відповіла. Які плани на сьогодні? У мене є дещо. Добре, краще я передзвоню пізніше. Знову не можеш говорити? Так.
Добре, бувай. Бувай. Я вже піду. Там умер сам удома. Хто дзвонив? Та ніхто, однокурсник. Справді? А чому ти так засоромилася? Так, наче це твій хлопець і твоя мама про це не чула. Ховайся чи що? Ні. Я хвилююся за тата, тому... Ну все, бувай. Щасти. Захворів тато. Сьогодні не прийду. Помалу, помалу, не поспішай. Машина припаркована. Сідай. Отак, отак. Любий, помалу. А я з іншого боку. Сідай. Ласкаво просимо, пане. Доброго вечора. Пане Юнал. Стоп, пане стоп. Юнал, я хочу з ним поговорити. Не можна. Чому? Друже, ти не так вбраний. І що, не дасте поговорити з людиною через одяг? А сам ти людина. Що за питання? Кажу тобі, йди звідси геть. Зараз буде бійка. Ти тут для того, щоб принижувати людей? Добре, друже, ти шукаєш роботу? Тут менеджер пан Айтін. Пан Юнал не допоможе. Ні, я тут не для цього, ясно? Я хочу поговорити з паном Юналом. Дайте поговорити з ним хоч 2 хвилини. Краще не створюй проблем. Та що ж це таке? Не вкушу я твого боса. Слухай, думаю, ми з тобою можемо все владнати. Я все розумію. Ходімо, друже. Я поважаю твою роботу. Якщо хочеш, я можу дати тобі моє посвідчення і диплом. Це лише 2 хвилини. Прошу тебе. Та що ж це таке? Просто йди собі. Відпусти! Іди. Хіба ти не розумієш, що я тобі кажу? А? Зрозумів? Слухаю. Я просто хотіла почути тебе. Тривай, припаркую машину. Знаєш, мені незвично таке від тебе чути. Може, мені причулося? Ти не вдома? Ні. Звісно. Суботній вечір. Феріха, можна подзвонити пізніше? Ні, не дзвони. Я вже спатиму. Добраніч. Не смій підходити. Тримай дистанцію 5 метрів. Ти що не розумієш? На тобі! Що тут таке? Ми його попереджали. Він створював проблеми біля входу. Вештався тут кілька годин. Хотів поговорити з вашим батьком. Ти не знаєш, що бити нікого не можна? Іди геть звідси. Так, пане.
Що тобі треба? Забудь про батька, кажи мені. Хочеш усе владнати? Ти золотий хлопчик. Можеш повернути машину? Скучив за нею? Так. Я перепрошую за те, що сталося. Тих людей покарають. Але не гай часу. Якщо ти вже прийшов сюди, говори зі мною. Я слухаю. Ні. Байдуже, поговорю я з тобою чи ні. Скажи своєму батькові. Хай угамує своїх псів. Сину, будь людиною. Будь людиною, мені цього досить. А сам ти людина? Сину, будь людиною. Будь людиною, мені цього досить. Я тільки заснула. А вже ранок. Мехмета нема. А, о, Боже. Де ж ти, синку? У парку ночував? Де ти? Де ти зараз? Де ти, синку? Візьми слухавку швидше. Мехмете, що ти тут робиш? Оближ мене. А? Ти п'яний? А? Ти знову пив? А? Не пив я, мама. Що це? Синку, що це таке? Хто це зробив? Вставай, люби, вставай. Вставай, я зараз намащу йодом. Підводься. Хто це зробив, скажи? Просто побився на вулиці. Ти побився? Я б цих шибеників власноруч передушила. Вставай, хіба я не казала тобі не йти на двір так пізно? Підводься, скажи хоч щось, ходімо. Тобі треба до лікаря. Ходімо, Мехмете. Мамо, якщо я вивчуся, стану людиною. Що? Мамо, я стану людиною. Вони вважатимуть мене людиною. Мехмете, я б померла за тебе. Не мордуй себе. Куди я поклала ліки? Тут нема. Зачекай. О, Боже мій, ось вони. Господи. Зараз знайду. Боже мій. Боже мій. Господи. Мамо! Що? Зачекай, люби. Чекай, чекай. Мехмет! Ліки не потрібні. Мехмет, що сталося? Ох, його побили на вулиці. Воно й не дивно, якщо вештатися ночами. Ох, доню, відкрий, будь ласка. Фейха, мені треба нагору дати ліки батькові. Закінчуйте і йдіть додому. Тільки тихо. Боже мій. Мехмете, з ким ти побився? Я був у клубі того хлопця. Якого? У тому для мажорів. Пішов поговорити з Сарафоглу, не пустили. Довелося говорити з сином. І він тебе побив? Він тебе вдарив, Мехмете, скажи! Краще помовч. У мене болить голова. Це його пси на вході. Не пустили мене, бо я не так вбраний. Ти ж сказав, що бачив сина. То це він тебе вдарив? Ні. Він розняв ліку. Насварив тих людей. Навіщо ти туди пішов?
Щоб попросити, а то навіщо ж? Хотів сказати, якщо він забуде про борг, я стану його рабом, прийму будь-яке покарання. Та я не сказав йому цього. Повернися. Гюнже! Гюнже, де ти? Гюнже! Фаріха, іди геть! Не дурій, вийди, будь ласка! Гюнже! Що з тобою? Гюнже! Кажи, що сталося! Що таке? Гюнже, заспокойся, Гюнже. Гюнже. Я вагітна. Я вагітна. Мені кінець. Мама дізнається, всі дізнаються, яка ганьба. Гюнже, ніхто про це не дізнається. Якщо ти нікому не скажеш. Такі речі треба вирішувати вдвох. Я сама, Фаріха. Ні, ти не сама. Хто батько дитини? Ми не пара. Байдуже. Хто б це не був, я не думаю, що він вас залишить. Фаріха, ти не розумієш, що я кажу? Ми зустрічаємося лише в ліжку. Ясно? Ти сама з цим не впораєшся. Ти маєш поговорити з батьком дитини. Я не можу. Чому ти зволікаєш? Хто батько дитини? Гюнже. Скажи, хто батько? А ось і він. Корай? Це Корай? Мені потрібна твоя допомога. Я не впораюся з цим сама. Поговори з ним ти. Будь ласка, щоб ніхто не чув. Мені погано. Я себе ненавиджу. Добре. Чекай мене під будинком. Я прийду туди. Зараз. Слухаю. Кораю, це Фаріха. Не кажи, що це я. Так, добре. Треба поговорити. Добре, слухаю. Можеш прийти у кав'ярню біля універу? А в універі не можна? Тут не можна. Ніхто не повинен нас бачити. Ти прийдеш? Добре, а коли? Зараз? Зараз. Ми чекаємо тебе там. Добре. А хто це ми? Я і Гюнже. А, ясно. Добре. Скоро буду. Бувай. Це хто?
Моя давня подруга. Як її звати? Ти її не знаєш. Та у тебе є подруга, якої я не знаю. А що таке? Ти не мусиш знати всіх. Треба йти. У тебе ще одна пара? Забула сказати, я маю зустрітися з мамою. А, добре. Я теж піду. А ти куди? А, хочу побачити давню подругу. Вона чекає. Добре. Ага, бувайте. Бувай. Щасти. До побачення. До побачення. Ми самі. Ну, давай щось придумаємо. Що таке? Кораю, сідай. І що? Сідай. Кажіть уже. Я вагітна. Гюнже, прошу, заспокойся. Як мені заспокоїтися? Він злякався, що я залишу дитину і дам їй його прізвище. А ти як хотіла б? Не знаю. Я хочу, щоб він страждав. Подзвониш йому? Скажи, що мені боляче. Хай його мучить совість. Я хочу знати, що він думає. Я знаю, ти не хочеш втручатися, та в мене є лише ти. Прошу. Добре, подзвоню. Але краще ввечері. Дамо йому трохи часу на роздуми. Добре? Добре. Алло, привіт, це Фаріха. Як ти там? Та як зле. Слухай, я можу уявити, що ти відчуваєш, але Гюнже зараз гірше, ніж тобі. Певно, так. Набагато гірше. І зараз їй дуже потрібна саме твоя підтримка. Яка саме? Ти маєш поводитися інакше. Ти не повинен її ігнорувати. Вона казала, що бережеться. Казала, що вживає таблетки. Якщо ти їй не довіряєш, чому сам нічого не робив? Добре. Я подзвоню пізніше. З ким ти говорив? Не твоє діло.
Кораю, з ким ти говорив? Ханде, я говорив із подругою дитинства. Ей, ей, ей! Я вчуся тут, ви там пліткуєте, а в моїй дівчини зайнято. Мені взагалі немає з ким поговорити. Казла, що? Вам треба поговорити. Подзвони їй, признач зустріч. Ти маєш діяти по-чоловічому. Послухай. Гюнже страждає. Щоб їй допомогти, ти маєш опанувати себе. Але що я можу? Я їй дзвонив, вона мовчить. Я їй вже сказав, що зроблю все можливе. Чого вона хоче? Подзвони їй. Хай прийде і скаже, чого вона хоче. Вимкнула. Феріха, придумай, як її вмовити. Це треба владнати сьогодні. А де Феріха? Її батькові стало зле. Вона прийшла на пари з лікарні. Добре. А Корай? Не знаю, не бачив. То кажеш, вона була на парах? Дивись, он звідки йде. Привіт. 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 Ти не була на парах? На першій була. А потім поїхала в банк. Щойно повернулася. Справді? О, Корай теж повернувся. Всі зібралися. Привіт. Здрастуй. Привіт. Феріха, поговоримо. Давай. Ти бачила Гюнже? Телефон досі вимкнений. О, нарешті. Повідомлення. Ну, що пише? Вона згодна зустрітися та не хоче бути сама. Отже, ти знову нам потрібна. Де зустрінемося? Думаю, в кав'ярні біля університету. Там, де й тоді. Там найзручніше. Добре. Тоді чекай мене біля входу за універом. Я заберу тебе і підемо, добре? Добре, бувай. Дуже тобі дякую. Еміре, треба поговорити. То що ти хотіла сказати? Де Феріха? Не знаю. Я не дзвонив їй, бо ти мене чомусь покликала. Не прийде. Я знав, що так буде. Вона просто хоче покарати мене, щоб я страждав, помститися. Це неправильно. Хіба я змушував її зі мною спати? Якби Гюнже не хотіла, то не зробила б цього. Давай краще домовимося. Вір мені. Чому ми тут стали? Глянь, хто там сидить?
Чому вони там? Не знаю. Подзвони їй. Навіщо дзвонити? Вони там, треба підійти. Стривай. Подзвони і спитай, де вона. Що сталося? Ти де? Я вже пішла. В готелі зараз. Поговоримо потім. Ти зараз у готелі? Так? Справді? Зехра, навіщо стільки всього? Я ж мала вас пригостити. Ви прийшли провідати Ризу. От я трохи й підготувалася. Що хата маєтиме, приймає? Так, ми прийшли провідати Ризу. Ми ж ваші давні сусіди. Боже мій, Риза, ми шоковані. Люди не бояться Бога. Справді. Так, так. Йому самі не думали, що жахіття, які ми бачили хіба по телевізору, можуть статися з нами, прийти у наш дім. Ми не знали, що ти почав працювати таксистом. Ми здивувалися. Дядько Риза, дай вам Бог. Якщо ще раз потрапите в лікарню, скажіть мені. Буду вас навідувати. Я саме неподалік працюю. Дякую тобі, синку. Я піду до свого лікаря на тому тижні. Я бачу, що Фаріхи немає вдома. Так, її ще немає. Скоро буде. Трохи затримується, але скоро вже прийде. Вона вчиться у престижному університеті. Навчання закінчується пізно. Господи, це так пізно щодня? Ні, не щодня. Я чув, ти ходив в Умру. Хай Бог благословить. Дякую. Можливо, якось піду і в Хадж. Дай Боже, дай Боже. Важко знайти хорошого чоловіка, який знав би свої обов'язки та шанував традиції. Дасть Бог, і ми гуртом поїдемо в Мекку в Хадж. Справді. Феріха прийшла. Я зараз прийшла, прийшла. Зеграю мас? Так, це я. Надійшла скарга. Ви маєте поїхати з нами у відділок. Мамо?